Ну, ось бачимо, квітки пожовтіли від морозу, на деяких деревах взагалі дуже сильно, на яблунях. Так що справи, мабуть, кепські. Але щоб не впадати в вічі, я обов'язково користуюся тою холодною водою, цими заморозками, в сенсі загартовування. Адже зрозуміло, що іменно коли холодна вода, вона дає потужний резонанс для організму, і іменно вона діє дуже добре для оздоровлення, ну, через загартовування, зрозуміло. Ну і тут дуже добре оці камінчики дуже масажують, що важливо теж є, надзвичайно важливо. Я вже говорив про такі доріжки, я бачив в Німеччині, зокрема. Напевно, бажано дати посилання, тому що наші люди не дуже це знають, не дуже, можливо, ну, не бачили і так далі. Я це давно любив з дитинства, тому використовую цей метод просто природньо з дитинства, не підглядаючи по сайтах чи по чомусь у Німеччині. Сама природа така моя. Отже, рекомендую, нагадую, що варто навчитися. Беріть приклад, загартовуйтесь. Щоранку в Карпатах дуже гарна, чудова, чиста. І бачите, як небо відображається. Прекрасна водичка. Тож будьмо здорові.